Вітаю всіх на своєму каналі. В общем, вибрав время. Трошки ось почав загрібати берег. Вже вивіз берег. Ось вивіз вже декілька тачок. Ось мій помощник душевний. Коленька, Ніколайчик, синулок. Вже тачку вже набив. Вроді такий скільки тут брав. Не знаю даже. 6 квадратів, мабуть. А ще скільки брать. Ой-ой-ой. Кстати, дощ почався. І ту сторону, ще й ту сторону. Тут і рогоз, і камиш. Вчора так його іменують. Ну, как-то так. Початочок пішов, духу набрався. Коментуємо, ставимо лайки на канал.